Вітаю вас, друзі, на моєму каналі ABC Cooking. Я Наталка Машіка, рада вас бачити. Сьогодні хочу поділитися рецептом чудового сонячного хлібчика. На заквасці з насінням соняшника, з куркумою, з чорним перцем. Смаки вас здивують, надзвичайно смачний, готується легко і просто. Починаємо! Список інгредієнтів в описі під цим відео. Чашу міксера наливаю 350 мл води кімнатної температури. Додаю чайну ложку куркуми. І щоб вона засвоїлася нашим організмом, завжди треба додати чорний перець. Приблизно третина чайної ложки. Також додаю 400 грамів пшеничного борошна для хліба та 100 грамів житнього борошна. Перемішую за допомогою насадки ГАК на швидкості 1 із 10 можливих до тих пір, поки не побачу, що всі інгредієнти поєдналися і в чаші міксера не залишилося сухого борошна. Це також можна зробити руками. Тепер цю чашу міксера накрию і залишаю при кімнатній температурі на 30 хвилин. 30 хвилин пройшло, час додавати закваску. Мені знадобиться 100 грамів пшеничної активної закваски 100% гідратації. Подивіться, я підкормила її з вечора, а зранку замішую тісто, вона обов'язково повинна бути активною, вся в пухарцях, приємно пахнути, щоб хлібчик вийшов чудово. Якщо у вас закваска житня, вона теж чудово підійде, сміло її використовуйте. Тепер за допомогою міксеру або руками необхідно поєднати всі інгредієнти. Я буду це робити на швидкості 2 із 10 можливих, приблизно десь 2-3 хвилини, поки не побачу, що закваска добре поєдналася з іншими інгредієнтами. Друзі, напишіть в коментарях, з якої країни або міста ви мене дивитеся. Буде цікаво побачити, звідки мої підписники. Тепер необхідно накрити миску харчовою плівкою або рушничком і залишити при кімнатній температурі або навіть можна покласти в тепле місце на 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин. Час додавати сіль. Зверху на тісто висипаю 10 грамів солі. Зазвичай на 500 грамів борошна я завжди додаю 2% солі, тобто 10 грамів. Перемішую міксером на швидкості 4 із 10 можливих, приблизно 5 хвилин. Тісто повинно відлипати від стінок міксеру та трошки прилипати до дна чаші міксера. Якщо ви замішуєте руками, це займає десь приблизно 12-15 хвилин. Знімаю тісто з гаку і тепер його можна залишити або в цій чаші, або перекласти в інший контейнер. І покласти в тепле місце на 1 годину. Якщо ви ферментуєте тісто при кімнатній температурі, то обов'язково контейнер чимось накриєте рушничком, харчовою плівкою чи чистою шапочкою для душу, якщо використовуєте. Я кладу контейнер з тістом в ферментатор, де завжди стабільна температура і є вологість, тому нічим не прикриваю. Побачимося через 1 годину. Пройшла 1 година, ось так виглядає моє тісто. Тепер я буду робити процес ламінації. Для цього мені знадобиться 40 грамів насіння соняшника. У мене пророщене, підсмажене, можна взяти сире, це буде ще краще. А також знадобиться мені пульверизатор з холодною водичкою. Робочу поверхню необхідно добре збризнути водичкою, але не занадто, щоб води було багато, тому що тоді з тістом буде важко працювати. Також холодною водичкою змочити і руки. Тісто покладу на робочу поверхню і почну процес ламінації. Що таке ламінація, я вже багато разів детально розповідала у своїх відео. Простими словами, це розтягування тіста. Дуже обережне розтягування тіста. Що дає ламінація? Вона дає чудову м'якушку. Тісто виходить пухким, гарним. Гарно ферментується, тому я дуже рекомендую цей процес. Але якщо у вас нема часу або нема бажання
цим займатися, то після того, як прийшла одна година, ви тісто склали конвертом або використовували техніку coil fold і знову поклали в тепле місце на 45 хвилин. А якщо ви бажаєте зробити ламінацію, то слідкуйте за моїми руками і приготуйте будь-яке насіння. Не обов'язково брати тільки насіння соняшника, будь-яке підійде. Замість насіння можна додати також дрібно нарізані сухофрукти або горіхи, наприклад, волоські або пекан. Тісто кладу в контейнер і в ферментатор на 45 хвилин або в тепле місце. Пройшло 45 хвилин, тепер використовую техніку coil fold. Слідкуйте за моїми руками, робиться все дуже легко і просто. Замість техніки coil fold ви можете також використовувати просте складування конвертом, теж чудово підійде. Після цього тісто знову покладу в ферментатор, або якщо ви кладете в тепле місце, то в тепле місце, ще на 45 хвилин. Пройшло 45 хвилин, роблю те ж саме. Складаю тісто, використовую техніку coil fold, або можна скласти конвертом, якщо бажаєте. І знову кладу ферментатор на 45 хвилин або в тепле місце, якщо ви кладете в тепле місце. І тут вже потрібно орієнтуватися по тісту. Якщо через 45 хвилин ви побачили, що тісто ще не ферментоване або в вашій хаті достатньо холодно, то зробіть те ж саме і знову покладьте в тепле місце ще на 45 хвилин. Ну що, тепер можна округлювати тісто. Для цього я зовсім трошечки присипаю борошно і даю тісту самому вийти з форми, з контейнера. Мені знадобиться скребок. Дуже легко ним робити округлювання тіста. Якщо його нема, робіть це руками. Слідкуйте, як я це роблю. Робиться швидко, просто, легко. Зробите один раз скребком, більше не захочете робити руками. Я багато разів про це говорила. І тепер залишаю на робочій поверхні, нічим не перекриваючи, на 20 хвилин. Тісто повинно відпочити. Пройшло 20 хвилин, тісто відпочило. Я собі приготувала ось такий ось кошик для ферментації. Він круглий, відповідно хлібчик у мене буде круглий. Зверху зовсім трошечки присипаю тісто борошном. І буду формувати хлібчик, щоб він в мене був круглий. Якщо ви хочете форму батар, довгенький хлібчик, то ви можете подивитися мої інші відео, де я все детально показую. Для круглого хлібчика робиться все дуже-дуже легко. Дивіться, складаємо тісто конвертом, ось таким ось чином. І потім всі кінці збираємо до центру, щоб вийшов такий кругленький м'ячик. І для того, щоб ці всі кінці трималися разом і в хлібі не була потім дірка, треба перевернути хлібчик і запечатати ці всі кінці, підтягуючи до себе. Таким чином хлібчик буде кругленьким, рівненьким і гарненьким. Друзі, ви повинні зрозуміти три важливі речі. Це активна закваска, температура в хаті і борошно. Всі вони дуже впливають на те, яке у вас буде тісто, яким вийде хлібчик. Тому дуже часто буває, що хтось пише, а я все робила по рецепту, а хлібчик у мене вийшов трошки інакший. Ви повинні враховувати ці нюанси. У вас є два варіанти. Ви пікаєте хлібчик сьогодні, тоді ви кладете в кошик для ферментації і в тепле місце приблизно на 2,5-3 години. Якщо ви хлібчик хочете випікати завтра, то після того, як ви поклали в кошик для ферментації або в миску, залишаєте в теплому місці на 1 годину, що зроблю і я. Пройшла 1 година і тепер кошик з тістом я покладу в холодильник мінімум на 12, максимум на 18 годин для холодної ферментації. Холодна ферментація дуже позитивно впливає на тісто, стабілізуються смаки. Набагато краще і легше зробити візерунок на тісті. Тісто не так чіпляється за лезо ножа. Холодна ферментація безпосередньо впливає і на смак самого хлібчика. Він стає ще кращим.
У мене ранок, пройшло 12 годин, кошик з тістом знаходиться ще в холодильнику, а чавунну каструлю разом з кришкою кладу в холодну духову шафу, вмикаю температуру 250 градусів по Цельсію і нагріваю 1 годину. Якщо у вас нема чавунної каструлі, можна це зробити на деко, як саме напишу в описі під цим відео. Ну а якщо чавунна каструля, то ви, думаю, точно знаєте, які вона має переваги. Хлібчик виходить дуже гарним, гарно піднімається, адже чавунна каструля має ефект печі. Виходить хрумка скоринка і дуже гарна м'якушка. Пройшла 1 година, каструля нагрілася, вийняла я тісто з холодильника і тепер перекладу його на пергаментний папір і обов'язково зроблю надріз. За бажанням можна зробити будь-який візерунок. Візерунок робити не обов'язково, але надріз дуже рекомендую, адже хлібчик буде випікатися при високій температурі тісто з холодильника і вуглекислий газ буде намагатися вийти назовні. Якщо не зробити надріз, то хлібчик може тріснути в будь-яких місцях і буде вже не естетично привабливим. Сьогодні я вирішила зробити простий візерунок на хлібі, слідкуйте за моїми руками, все детально показую. Друзі, якщо вам цікава тема візерунків на хлібі і ви б хотіли, щоб на моєму каналі з'явилися більш детальні відео, як це зробити, які техніки використовувати, напишіть про це під відео. Я обов'язково зроблю таке відео. І, як я вже казала, обов'язково зробити на хлібі хоча б один надріз. Я роблю два ось такі глибокі надрізи. І потім тісто разом з пергаментним папером покладу в гарячу каструлю і буду випікати 20 хвилин під кришкою і слідуючі 15-20 хвилин без кришки. Температура 230 градусів по Цельсію або 450 градусів по Фаренгейту. Ну що, друзі, хлібчик готовий, випікався 20 хвилин під кришкою, 15 хвилин без кришки. Перекладаю на решітку і дам йому повністю охолонути. Подивіться, яка краса у мене вийшла. Справжнє сонечко. Обов'язково дайте йому охолонути хоча б 3 години. Це рекомендую для хліба на заквасці. Пройшло 3 години, у мене вже вечір. Розрізаю хлібчик і побачимо, яка в нього структура м'якушки. Подивіться, друзі, яка краса в мене вийшла. Обов'язково вийде і у вас. Готуйте по цьому рецепту, рекомендую. Якщо сподобалось це відео, буду вдячна за ваші вподобайки, коментарі під відео і підписку, тому що все це дуже допомагає українському YouTube розвиватися. Ну а я в свою чергу бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Бережіть себе та своїх рідних. До нових відео. Всім па-па!